На виклик до корабельного району приїхали комунальники, щоб прибрати аварійну гілку на дереві після прильоту російських снарядів. Виїжджаємо на визови по поводу обрізки деревів, аварійні дерева. Обрізаємо, убираємо, все робимо для людей. Обрізаємо ті дерева, які екологія разрешает, не разрешает, делаем кронирование. Если есть акт экологии, убираем его полностью. Без разрешения, соответственно, мы ничего не делаем. Решают, стучат в окошко, просто аварийное дерево, либо в данном случае после обстрела застряла ветка, которая мешает, в любой момент может упасть. И на такие вызовы мы реагируем быстро, скажем. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» в перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну спилювало тополі на проспекті Центральному для того, аби побудувати укріплення блокпостів для військових, розповідає директор Дмитро Чучмай. В самому початку війни, це був кінець февраля, початок марта, було прийнято таке рішення для забезпечення потребностей Збройних сил України, для того, щоб обустроїти фортифікаційне сооружение вокруг міста Миколаєва і не допустити российского вторжения в город, было принято решение снести сухостоянные тополя по проспекту Центральному. Мы полностью демонтировали 842 тополя, и, конечно, было очень много негатива от наших местных жителей, но когда срезали деревья, мы видели, что они внутри все пустые и все были гнилые. Вот, поэтому все тополя с проспекта Центрального мы передали на обустройство фортификационных сооружений города Николаева. Комунальники реагують на запити місцевих жителів та продовжують спилювати тополі та інші аварійні дерева в місті після погодження та видачі відповідного акту від управління екології житлово-комунального господарства. Далі ми продовжили ту програму по зносу тополей, тому як через контакт-центр, ну і через різні істочники, в тому числі і к нам напрямую, заходить дуже багато писем і просьб жителів на знос тополей, тому як дуже багато, к сожалению, алергетиків, які... Тополиный пух очень сильно влияет на иммунную систему. Сегодня мы эту работу продолжаем. Уже на сегодняшний день в городе снесено порядка 1500 тополей сухостойных. И их еще очень много остается в городе. И заявки, как я уже говорил ранее, продолжают поступать. Екоактивісти вважають, на місці спилених дерев на проспекті Центральному необхідно посадити ту саму тополю. Утім, необхідно обрати правильний вид тополю біло-сріблясту. Вона не виділяє пух. Крім того, необхідно переходити до європейської методики піклування за деревами, розповідає Інна Тимченко. Тополя – це ідеальне дерево для міського середовища. З одного боку, це аборигенний наш вид степової зони. З іншого боку, це дерево, яке є стійке до забруднення, стійке до умов зростання. Воно дуже швидко зростає, десь більше метру за рік, тобто за 10 років це вже 10 метрів. Це дерево, яке захищає від пилу, від шуму, тобто те, що якраз треба, зокрема, на проспекті. Це не кронування, яке у нас проводиться, жахливе, яке тільки пошкоджує дерева. А зрозуміло, що якщо це велике високе дерево і воно за ним не піклується, то що ми будемо мати? Ми будемо мати аварійне дерево, що є, звісно, небезпечним. У нас сухий клімат, і дерево треба підживлювати, зокрема, вологою, у нас таке не робиться. Далі це треба дійсно правильну обрізку робити, загалом дивитися за станом дерев. В управлінні екології житлово-комунального господарства міста говорять, поки визначаються, які дерева краще висадити по Центральному проспекту. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.